З 1 листопада 2010 року 72,8 мільйона гривень спрямовано на підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовців, виплати яких почнуться з грудня в межах діючої нормативно-правової бази шляхом підвищення розмірів щомісячної премії. Детальніше у наступному сюжеті. Грошове забезпечення для військовослужбовців Збройних сил України суттєво зросло. Віднині його нараховуватимуть шляхом збільшення премій в залежності від якості виконання службових обов'язків. Безумовно, це було неправильно, коли льотчик, старший лейтенант, літає інколи на Су-27, у якого вичерпаний ресурс, і отримує за це 2300 гривень. А водій тролейбуса в Києві отримує 5800. Звісно, це було несправедливо. Раніше командир взводу, лейтенант, отримував близько 1700 гривень, тепер понад 2000. У командира відділення, молодшого сержанта, грошове забезпечення збільшилось із 1300 до 1500 гривень. Військові льотчики та моряки отримуватимуть майже втричі більше – до 6 тисяч гривень. Місячне грошове забезпечення офіцера-миротворця становило 1270 доларів Сполучених Штатів, тепер буде 2300 доларів. На закупівлю озброєння і пально-мастильних матеріалів гроші надійшли в повному обсязі. 30 танків «Булат» і 10 «Оплотів» до кінця наступного року поповнять парк бойових машин української армії. Міністерство оборони передбачило на поточний рік 12 мільярдів 477 мільйонів гривень, що на 49, майже на 49% більше по відношенню до 2009 року. Також із 1 грудня військовослужбовці служби за контрактом зможуть обідати безкоштовно. Це тільки початок покращення соціальних стандартів для військових. У наступному році видатки на армію збільшаться до 13,6 мільярдів гривень. Отже, поліпшиться і стан бойової підготовки, адже більшість занять проходитиме не на тренажерах, а на справжніх танках та літаках.